І так, друзі, це Independent Politics, і я, Зарічний Ігор, знову ж таки закликаю усіх вас підписуватись на мій YouTube-канал. Будьте в тренді найкращої політичної аналітики. І так, завершальний такий підрозділ проєкту по старту політичного сезону в Україні в 2022 році. Я насамперед думав зняти два абсолютно різних відео з приводу старту депутатської групи «За майбутнє» і депутатської групи «Довіри». Але ви знаєте, шановні глядачі, от проаналізувавши їхню діяльність в 2021 році, а вона, по суті, нічим не відрізнялася, незважаючи, що це дві різні депутатські групи, я вирішив зняти таке одне відео з приводу цих двох депутатських груп, тому що от завдання і проблеми, які існують в цих групах, вони, в принципі, досить схожі. Тому що ці групи, вони здебільшого складаються, там майже всі це є представники, мажоритарки, які обиралися за цією системою. І, відповідно, самий спектр завдань і питань, які є до них, він схожий. І так, давайте загалом ми розпочнемо. Ми розпочнемо, знову ж таки, з того, що на даний період часу депутатської групи «За майбутнє» і «Довіра» 20 і 21 депутат. Тут конкретно я не пам'ятаю, от 21 в кого. Чи це «Довіра», чи «За майбутнє». Ну, от в ракурсі 20-21 депутата в цих групах, так, їхня така чисельність. І з приводу соціології я тут не можу вам дати конкретної відповіді соціології, тому що я не бачив за соціологічні опитування, які проводилися в грудні 21-му році, там «Довіру» чи «За майбутнє», «За майбутнє», я тут не буду довигадувати щось, так. Точно можу сказати, що навіть якби за цими соціологічними опитуваннями, які були у грудні, це і КМІС, це і СОЦИС, це і Центр Разумкова, це і рейтинг, там ні «Довіра», ні «За майбутнє» вони не долають там 5-відсотковий бар'єр. Це абсолютно очевидно, тому що ці, знову ж таки, політичні сили, вони зібрані з мажоритарників. «За майбутнє» там намагалися в 20-му році якийсь там запускати проект, і начебто є ця політична сила, але які вона буде мати результати, ну, в прохідному варіанті їх немає. «За майбутнє» тут хоча б є партія. По «Довірі» теж начебто існує якась політична партія, але ми їх в 5-відсотковому бар'єрі по проходженню в парламент наступний не бачимо. І так, давайте ми розпочнемо із тих завдань, і знову таки, так, завдання, проблема, які існують у цих двох депутатських груп. Ну, перша проблема, це дуже очевидно для них, це про те, що немає змішаної політичної системи. Як ви знаєте, за новим законом про вибори, наступні парламентські вибори вже будуть відбуватися за пропорційною системою і з відкритими списками. І тут два варіанти у тих депутатських груп. Або створювати, як вже сказав, свої політичні партії і, знову ж таки, їх брендувати, рекламувати, розвивати для того, щоб подолати цей 5% бар'єр і потрапити у парламент, або якось робити все для того, щоб знову ж таки повернути цю мажоритарну систему, так, щоб вона була змінена. В принципі, голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія це намагався сказати. Ну, це для них другий варіант з приводу повернення мажоритарки. Це дуже буде ганебна історія, тому що, ну, ми як громадськість, так, не дозволимо це зробити парламенту в контексті прийняття якоїсь, знову ж таки, цієї мажоритарки. Її подолали, слава Богу, а про повернення навіть не хочемо чути. Але це є для них проблема. Тому що вони прекрасно розуміють, що їм буде дуже і дуже важко потрапити в наступний парламент. Можна домовлятися з тими прохідними політичними силами, так, для того, щоб по їхніх списках боротися за прохід у наступний парламент. Але
політичних партіях, так, візьмемо, давайте, «Слуги народу», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Опозиційна платформа за життя», там, в принципі, вже компонуються і обговорюються, хто буде, знову ж таки, брати участь в наступних парламентських виборах, і там дуже-дуже обмежена кількість місць. Ну, хіба що фінансові якісь можливості, і тоді якась політична партія зможе взяти ці депутатські, депутатів цих груп в наступні вибори під егідою тієї чи іншої політичної партії. Це є конкретна проблема з мажоритарною пропорційною системою. Тому про електоральні перспективи потрапляння в парламент я не можу тут щось оповісти, тому що їх немає в цих депутатських груп на межі проходження бар'єру, і ми не розуміємо, чи як вони будуть діяти, які вони будуть використовувати інструмент для потрапляння в Верховну Раду України. Для мене єдине – це якось переконати «Слуг народу» знову повернутися до мажоритарки. Але я вже оповів вище, чим це для них завершиться. Завершиться дуже-дуже негативно. Тому краще їм навіть цю ситуацію не піднімати, черговий варіант. По електоральних перспективах, електоральних перспектив дуже і дуже мало, вони дуже на мінімальному рівні. Я би навіть сказав, ще на гіршому рівні, ніж депутатської фракції «Голос». Не бачу я з приводу того, як вони можуть потрапити. Єдине, це про те, що я вище сказав. Якісь в них можуть бути варіації. Значить, це по завданню, так? Це дійсно, якщо вони планують політичними партіями йти, а можливо і не планують, можливо, якісь будуть інші способи розроблятись, потрапляння у парламент за пропорційною системою відкритими списками. Які це можуть бути варіанти, ми це знову ж таки будемо спостерігати. Але потрапляння у парламент не всі повисає серйозним таким каменем, я б навіть би сказав. Тепер по послідовності позиції. Це загалом таке в них круте завдання. Вони взагалом непослідовні в жодних із своїх позицій. Вони постійно говорять про те, чому я загалом не люблю ані депутатську групу «Довіра», ані депутатську групу «За майбутнє». Тому що вони, і я об'єднав третє, четверте завдання, так, невідповідність позиції, щоб просто не повторюватися, шановні глядачі. Це невідповідність позиції, і я в четверте завдання визначив це гра у владу та опозицію. Тому що коли Сергій Шахов говорить про те, це Сергій Шахов, це депутат депутатської групи «Довіра», що ось, ви подивіться, нас голодують люди. У нас уряд не може справитися з якимись економічними завданнями, соціальними завданнями, іншими завданнями. А потім ця депутатська група «Довіра» бере і голосує за всі їхні законопроекти, законопроекти більшості «Слуг народу». Це говорить про те, що, і це, до речі, говорить і «За майбутнє», Батенка про це постійно говорить, інші депутати. Це говорить про те, що в цих людей немає жодної послідовної позиції. Ці люди, вони можуть сміливо війти у склад «Слуг народу». І вони нічим не будуть відрізнятися від «Слуг народу». Вони, ну, таки відрізняються тим, що вони цинічно здійснюють маніпуляцію, брехню перед своїм електоратом на різноманітних ток-шоу, розповідаючи про те, яка влада погана. Як тільки починається пленарне тижня, ми слухаємо, депутатська група «Довіра» буде голосувати за то чи інше рішення. Депутатська група «За майбутнє» буде голосувати за то чи інше рішення. Я дуже мало знаходив законопроєктів, реально це одиниці, де ці групи не голосували. Або голосували проти чи утримали. Вони постійно голосують за, разом з провладною партією. Тобто, послідовності немає ніякої загалом. І оце гра у владу та опозицію, чому це теж для них надскладне завдання? Для «За майбутнє» і для «Довіри». Тому що
Ну, можна багато критикувати владу, а потім підголосовувати її в тих чи інших рішеннях, але ж суспільство це теж не дурні, так? І вони також бачать, що говориться одна позиція, а в парламенті голосують зовсім по інша позиція. І ці позиції, я маю таку велику ймовірність, вони пов'язані з якимись матеріальними заохоченнями цих чи інших депутатів. Це теж потрібно розуміти, чому вони так непослідовно голосують. Так от, гра от якраз у владу опозицію, це, ну, може бути дійсно крута гра, але потрібно розуміти, що засоби масової інформації вони продовжують розвиватись, так? Плюс ми, як аналітики, слідкуємо за тим, що вони говорять, і будемо знову ж таки доносити суспільству і показувати, що, до прикладу, Шахов говорив одне, проголосував за друге. Депутат Вельможний говорив одне, а голосував по-іншому. Батенко говорив одне, голосував за інше. Оце ціна цих депутатських груп. Я вам хочу от, в кінці, в принципі, оце коротко, що я міг розповісти. В фінальній своїй промові і виступі я хочу вам сказати, що це ж проблема, яка не тільки стосується за майбутнє «Слуг народу». Ви згадайте, восьме скликання. Там також були такі депутатські групи. Наш край, наскільки я пам'ятаю, чи інші. Які також підголосовували владі у тих чи інших законах. І найстрашніше в тому, що як тільки влада перестане бути владою, до прикладу, «Слуги народу» перестануть бути владою, перейдуть, до прикладу, в опозицію. Оці групи за майбутньої довіри будуть першими, то будуть їх нещадно критикувати, говорити про те, що «а от ми не знали, як голосувати за той чи інший закон. Ми думали, що буде краще, а чомусь стало гірше». І тут, знову ж таки, шановні глядачі, потрібно ці моменти контролювати і говорити про те, що, шановні, а ви голосували за цей законопроект, там, за цей законопроект, за цей законопроект. А зараз ви, до прикладу, їх критикуєте. Тому я дуже абсолютно радий, що от мажоритарки, що все буде далі нормально відбуватись в нашій країні з приводу виборчого права, що її вже не буде. Я дуже радий, що наступний парламент буде обиратися без цих ганебних мажоритарних тушок, які за свої голоси просто торгуються, щоб ті чи інші політичні сили їм приплачували, а вони голосують за їхні закони. Це негативне явище, воно має бути подолане в парламенті. І тоді парламент буде здатний до прийняття важливих рішень і ключових, і не буде це постійного торгування за голоси цих депутатських груп. В принципі, це коротко, що я хотів вам розповісти по цих групах, про цю старту, так, політичного сезону. Так? І основне завдання, ще одне скажу, в них це, знов таки, грати роль опозиції для людей і гарних депутатів для влади, яких можна чи купити, чи продати за прийняття тих чи інших рішень. Дякую загалом вам за увагу. Закликаю, знову ж таки, підписуватися на мій YouTube-канал Independent Politics, ставити подобайки під цим відео, коментувати його, додаватися в мої соціальні мережі в Фейсбуці Independent Politics, Зарічний Ігор. І будьте загалом в тренді найкращої політичної аналітики. На все добре, гарного всім вечора, до побачення.